Вітаю на ЮАСУМ. Тема дня в ефірі. 29 серпня набув чинності другий пакет законів, розроблений Мін'юстом для платників аліментів. Нагадаємо, що перший пакет законів діє вже з лютого. Всі вони запроваджуються у рамках так званого проекту «Чужих дітей не буває». Які зміни приносить другий пакет законів, які результати після набуття чинності першого пакету законів і як захищені права обох з батьків та їх дітей? Гості студії Марина Рудь, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Сумській області. Вітаю вас. Доброго дня. У цій студії. Власне, говорили, зустрічалися ви з моєю колегою ще у лютому, і тоді був прийнятий закон, тобто проєкт, да, і перший пакет законів «Чужих дітей не буває». І говорили в першу чергу про обмежувальні постанови для боржників аліментів. Це і тимчасове обмеження права виїзду за кордон, і права керувати транспортним засобом, право полювання та користування зброєю. А власне, що можна сказати вже сьогодні, у вересні, які результати ці зміни принесли? Так, дійсно, виконання рішень про стягнення аліментів, вони завжди були на першому місці, оскільки це соціально значимі питання і завжди потребували окремої уваги. Хочу зазначити, що з лютого 2018 року, після набрання чинності першим так званим пакетом «Чужих дітей не буває», у державних виконавців з'явилися нові механізми дії, нові ричаги впливу. Такі, як ви вже сказали, це обмежувальні постанови, а також притягнення боржників до адміністративної відповідальності у вигляді суспільно-корисних робіт. І дійсно, на сьогоднішній день ми маємо результати, ми маємо конкретні цифри, конкретні випадки. Так, наприклад, в місті Ямпіль боржником сплачено заборгованість по аліментам майже 70 тисяч гривень, саме після того, як його обмежили у праві виїзду за кордон. Тобто ми розуміємо, за кожною цифрою є конкретна історія, є конкретна ситуація, і те ж саме можна сказати про виконання суспільно-корисних робіт. На сьогоднішній день до цього виду адміністративної відповідальності притягнуто 52 особи, з яких вже 26 боржників відпрацювали. І на користь дітей перераховано майже 70 тисяч гривень. Це реальна картина, це дійсно показує ефективність роботи, ефективність першого пакету «Чужих дітей не буває». І саме завдяки аналізу цієї проведеної роботи був прийнятий і другий пакет цього закону, який більше посилює відповідальність неплатників аліментів. Що дає, власне, відкритий реєстр неплатників аліментів? Тоді ми говорили, що він тільки запроваджується, тоді він, скажімо так, став відомим для нас, да, і ми могли зайти подивитися, хто ж є неплатниками, да, боржниками з аліментів. От, власне, що він дає сам по собі? Для чого він такий відкритий для доступу інших громадян? Так, єдиний реєстр боржників, він є доступен будь-якому користувачу інтернету. Ще називають його «дошка ганьби». Реєстр боржників містить інформацію про всіх боржників, які є в нашій країні, в тому числі боржників по сплаті аліментів. Що ж дає? Да? Що дає особі той факт, що інформацію про нього занесено до цього реєстру? На сьогоднішній день внесено зміни в велику кількість нормативно-правових актів. І про нотаріати, і про реєстрацію речових прав, і про дорожній рух. І складається така ситуація, що на сьогоднішній день боржник, який інформацію про якого внесено до реєстру боржників, не може, можна так сказати, зареєструвати нерухоме майно, зареєструвати транспортний засіб, відкрити або закрити рахунки в банківських установах. Тобто, коли він має намір вчинити ці правочини, обов'язково повідомляється державний виконавець і в подальшому вже йде стягнення на це майно. З якого моменту він туди потрапляє, до цього списку, до цього реєстру? Якщо ми говоримо про загальні виконавчі провадження, про звичайні боргові зобов'язання, то інформація потрапляє автоматично з моменту відкриття виконавчого провадження. Що ж стосується документів про стягнення аліментів, туди вноситься інформація в разі наявності заборгованості по аліментним платежам, сукупний розмір якої становить 3 місяці.
І так само виключається звідти після погашення цієї заборгованості. Одразу? Одразу, так. Якщо, власне, батьки після розлучення все ж таки на початку змогли домовитися, да, між собою про сплату аліментів, про виховання, а потім через якийсь час одна з сторін, ну, я маю на увазі та, яка хоче отримати, да, офіційно вже на папері задокументовано підтвердження того, що вона хоче отримати сплату аліментів, да, подає до суду і звертається з тим, щоб, власне, примусово змусити іншу сторону сплачувати аліменти. Не виникне така ситуація, за якою та інша сторона, яка повинна сплачувати аліменти, власне, стане боржником, скажімо так, заднім числом. Є така небезпека? Ні, насправді дане питання чітко визначено Сімейним кодексом України. Нарахування аліментів відбувається з моменту звернення людини до суду. За попередні роки, коли не зверталися до суду, аліменти не можуть бути нараховані. На сьогоднішній день може бути лише ситуація, наприклад, звернулися до суду про стягнення аліментів 10 років назад, да, але не пред'являли до виконавчої служби. Тут же може бути дійсно інше питання, пред'явити можуть до повноліття дитини, і на сьогоднішній день заборгованість вже буде нараховуватись за попередні 10 років, але в разі, якщо всі ці 10 років було рішення суду. Тобто його треба поновлювати, я так розумію? Ні, взагалі не потрібно нічого поновлювати. Рішення суду виноситься, на підставі нього видається виконавчий документ, і його можна пред'явити на виконання до повноліття дитини в будь-який час. В будь-який час. А скільки вже сьогодні станом на вересень сплачено боргів саме, ну, як ви для себе, так скажімо, виокремлюєте, через те, що задіяв перший пакет законів «Чужих дітей не буває»? Ну, можливо, я розумію, що частина сплачена, можливо, не тому, що був задіяний цей пакет документів, але ви для себе так прив'язуєте? Так, ми проводимо аналітичну роботу, збиваємо статистику, і станом на сьогоднішній день стягнуто вже аліментів понад 79 мільйонів. Хочу зазначити, що протягом 2017 року за весь рік ця цифра становила 63 мільйони. І дійсно це результат ефективності дії саме першого закону «Чужих дітей не буває». Ну і вже, в принципі, два тижні ми працюємо з другим пакетом. Тому що проведення роз'яснювальної роботи, інформаційної роботи, воно теж стимулює не менш, ніж застосування заходів примусу. Ну і, власне, давайте тепер вже перейдемо до другого пакету законів. Там кілька змін, да, ряд змін у нас відбувається. Власне, як змінюється мінімальний розмір аліментів? На сьогоднішній день внесено зміни не лише до Сімейного кодексу, а й до Закону України про виконавче провадження. І чітко визначено, що мінімальний гарантований розмір аліментів має бути не менше, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Так, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, то розмір аліментів для дитини до 6 років становить 779 гривень 50 копійок. Для дітей від 6 до 18 років – 972 гривні. Які накладення додаткових штрафів на суму боргу по аліментам? Тобто є ж ще зараз додаються певні відсотки, да, після того, як власний борг не був сплачений? Так, дійсно, в разі наявності заборгованості по аліментам понад один рік до боржника застосовуються фінансові санкції. Накладається штраф у розмірі, якщо заборгованість один рік – 20%, якщо заборгованість понад два роки – 30%, понад три – 50% до суми заборгованості. Хочу зазначити, що ці штрафи стягуються на користь дитини, і штрафні санкції застосовуються до боржника після року з дня пред'явлення документу до виконання. Власне, це автоматично все відбувається? Це відбувається так, звертатись не потрібно, це роблять державні виконавці. Вони в рамках виконавчого провадження виносять постанову про накладення штрафу. І ця постанова обов'язково доводиться як боржнику до відома, так і стягувачу. Угу. А як, от, власне, коли цей пакет анонсувався, да, і коли він запроваджувався, в інформаційному просторі так з'являється така, скажімо, одна з його особливостей – спрощується процедура виїзду дітей за кордон. Будь ласка, поясніть, чому спрощується, в чому ситуація полягає?
Дійсно, другим пакетом закону «Чужих дітей не буває» передбачена можливість вивозу дитини за кордон без отримання дозволу іншого з батьків. Це можна здійснити в разі, якщо за рішенням суду або за висновком органу опіки і піклування за одним з батьків визначено місце проживання дитини. В даному випадку можливо вивезти дитину за кордон для навчання, лікування, на відпочинок на строк до 1 місяця. Разом з тим, особа, з якою проживає дитина, має право вивезти дитину за кордон за довідкою Державної виконавчої служби. В разі, якщо наявна заборгованість зі сплати аліментів строком 4 місяці. Довідка береться в органі виконавчої служби, видається вона протягом 3 робочих днів і дійсна вона протягом 1 місяця. Разом з тим, як і раніше законодавство передбачало, є можливість вивезти дитину за кордон за нотаріальною згодою одного з батьків, а також за рішенням суду. Ви, власне, сказали, що за три дні видається така довідка виконавчими органами. Я так розумію, це та ситуація, коли вже ця людина внесена до відкритого реєстру неплатників аліментів. Правильно я розумію? Так, це обов'язково, оскільки до єдиного реєстру боржників вноситься інформація в разі наявності боргів понад 3 місяці, а довідка видається про наявність заборгованості 4 місяці. Якщо людина до того не подавала до суду, а тут вирішила вивезти дитину за кордон, скажімо так, і вирішила, що немає в неї рішення суду про сплату аліментів, отут вона захотіла цього рішення домогтися і вивести довести якимось чином, що дійсно не сплачувалися кошти. Отут варіанти можливі якось це створити? Ні, довідка видається тільки в рамках відкритого виконавчого провадження. Відкривається провадження на підставі виконавчого документа, який видається на підставі рішення суду. Тобто, поки не пройде вся ця процедура, неможливо отримати цю довідку. І знову ж таки, довідка видається не просто наявна заборгованість понад 4 місяці, а заборгованість понад 4 місяці з дня пред'явлення до примусового виконання. А за цей час боржник, як мінімум, отримує постанову про відкриття, довідка розрахунок про наявність заборгованості, отримує виклик до державного виконавця. Тобто йому відомо, що вже виконавчою службою вживаються заходи щодо нього як до боржника. Якщо він в цей момент сплачує борг, довідка не може бути видана, якщо немає заборгованості. Все. І, власне, хотілося б дізнатися про те, що також уточнити, власне, хотілося б дізнатися. 3 місяці, я так розумію, може бути ці терміни скорочені, якщо дитина важко хвора. Правильно розумію? Так, дійсно. Ви правильно уточнили. Дійсно, другим пакетом законів передбачено певні пільги для осіб, які виховують тяжко хворих дітей або дітей з інвалідністю. Для них всі строки, які можна застосувати до боржників, вони скорочуються. Те ж саме стосується і обмежувальних постанов, якщо в разі наявності заборгованості 3 місяці вони застосовуються. І те ж саме видача довідки здійснюється в разі, якщо наявна заборгованість 3 місяці. Власне, що з цього приводу, з запровадження цього другого пакету вже законів у проєкті «Чужих дітей не буває», думаю, Олександр Швець, керівник громадської організації «Батько має право». Прошу послухати і далі перейдемо до обговорення. Було запроваджено ряд інновацій, і сама головна інновація, яка виступала за ініціативою Міністерства юстиції, це дозвіл на вивіз дітей за кордон виключно тим із батьків, хто має рішення суду або висновок органу опіки і піклування. Ну, мушу сказати, що ця норма перша є дискримінаційною, оскільки дискримінує права того з батьків, хто проживає окремо. Фактично унеможливлює ефективний доступ до дитини тим із батьків, хто проживає окремо, і дає можливість, саме головне, вивозити фактично будь-яку українську дитину за кордон з будь-якою метою. Норма статті 157 Сімейного кодексу дозволяє вивозити дітей за кордон тим із батьків, у кого є рішення суду по місцю проживання. Але якщо у іншого з батьків є рішення суду по участі у вихованні, то вивозити, ця норма не діє, вивозити не можна. Так от, Державна прикордонна служба України вже не може виконати цю норму. Тобто фактично немає
немає можливості ефективно перевірити, чи є у іншого з батьків рішення суду, яке по участі у вихованні. Більше того, у своїй постанові Кабінет міністрів України, щоб обійти цей проблемний момент, просто зазначає, що якщо прикордонник не може перевірити, що чи є на примусовому виконанні рішення суду по участі у вихованні, то це не є підстава для того, щоб дитину не відпускати за кордон. Повертаємося до обговорення. Власне, пан Олександр також зазначив, що вносив свої певні зміни і хотів, щоб ці зміни також, ну, від своєї громадської організації, вносив зміни на розгляд до Верховної Ради, до інших, скажімо, міністерств, але поки що вирішуються ці питання, і на стадії вирішення він говорить про те, що далі буде працювати з цього приводу, але саме ось цей другий пакет, він для себе зводить до такого одного, для нього, небезпечного моменту, да, ризикового моменту. Що ви з цього приводу можете сказати? Ну, по-перше, хотілося б зазначити, що не будь-яка особа може вивести дитину, да? Рішення про місце проживання дитини або встановлює суд, або орган опіки і піклування. Тобто будь-яка особа не може вивести дитину за кордон для будь-яких підстав. Це по-перше. По-друге, хотілося б зазначити, що саме другим пакетом законів передбачено можливість того з батьків, хто не проживає з дитиною, також вивозити дитину за кордон. В разі, якщо цей з батьків, хто проживає окремо, виконує свої батьківські зобов'язання, тобто не має заборгованості по аліментам, він може звернутися до того з батьків, хто проживає з дитиною, з рекомендованим листом про отримання нотаріальної згоди на вивіз дитини. І якщо особа цієї згоди не дає, це є підставою для звернення до суду, і вже з рішенням суду він може вивезти дитину за кордон на відпочинок, лікування або навчання. Тобто це теж передбачено законодавством. Разом з тим внесено зміни до Кодексу України про адмінправопорушення, якими передбачена відповідальність за порушення встановлених строків перебування за кордоном. Якщо це визначено до одного місяця, то особа, яка порушила ці строки перебування з дитиною, притягується до адміністративної відповідальності. На неї накладаються штрафні санкції, а також ця особа обмежується у праві виїзду за кордон. Автоматично передається інформація до прикордонної служби. Власне, от це встановлюється, що більше, наприклад, місяця перебуває людина, да, за кордоном разом з дитиною. Яким чином це встановлюється, цей факт? Ну, це має бути встановлено зацікавленою особою або прикордонною службою. Ну, тобто, я маю на увазі, якщо буде звернення іншої зі сторін, хто виховує. Скоріше за все, да. Угу. Власне, також декларувалося вдосконалення порядку побачень з дитиною того з батьків, хто з нею не проживає. Про що це мова? Справа в тому, що і раніше виносились рішення про встановлення годин, да, днів побачень з дитиною для тієї особи, яка не проживає з нею. Але, на жаль, законодавством не було визначено чіткого порядку виконання цих рішень. На сьогоднішній день в закон про виконавче провадження додатково внесено цілу статтю, якою передбачено порядок виконання рішень даної категорії. Тепер у державного виконавця є чіткий механізм дій, да, це і накладення штрафних санкцій, розміри яких суттєво збільшились, це від стану оподаткованих мінімум доходів громадян до 200. Разом з цим це притягнення боржника до кримінальної відповідальності, а також застосування до нього також обмежувальних заходів. Це обмеження у праві виїзду за кордон, а також обмеження у праві керування транспортним засобом. Разом з тим, інформація про боржника, який не дає іншій особі побачення з дитиною, да, перешкоджає виконанню цих рішень, інформація вноситься до єдиного реєстру боржників. На сьогоднішній день є окремий розділ, і після накладення штрафу на боржника автоматично інформація з'являється в реєстрі боржників. І вже, як ми розмовляли, да, наслідки перебування в даному реєстрі, це людина обмежена у вчиненні своїх правочинів. А які обмеження щодо перебування боржників на державній службі? Що говорять нові закони?
На сьогоднішній день українці, які хочуть входити до складу Кабінету міністрів, до бути заступниками міністрів, працювати на державній службі категорії А, Б, стати прокурорами або працівниками НАБУ, НАЗК, вони мають підтвердити, що у них відсутня заборгованість по аліментам понад 6 місяців. Якщо вже ці люди працюють на посадах, то заборгованість по аліментам понад 12 місяців є підставою для їх звільнення. Відповідні зміни внесено в нормативно-правові акти. Це і про державну службу, і про прокуратуру, і про Кабінет міністрів України, і так далі. Тобто обов'язкові до виконання? Обов'язкові. На сьогоднішній день, якщо особа подає документи, хоче вступити на державну службу, наприклад, да, категорія А або Б, це керівні посади, обов'язково надається інформація про відсутність заборгованості по аліментам понад 6 місяців. Як, власне, довести, що боржник злісно ухиляється від аліментів, і коли вже наступає, знову ж таки, за новим пакетом документів, кримінальна відповідальність? Кримінальна відповідальність була і раніше передбачена Кримінальним кодексом України, стаття 164. Що значить злісне ухилення? Це коли особа своїми діяннями робить все, щоб не виконувати рішення суду. І у неї вже наявна заборгованість понад 3 місяці. Це, наприклад, особа приховує свої доходи. Особа змінює місце свого проживання, перебування і не повідомляє про це державного виконавця, державного або приватного виконавця. Це є підстава для притягнення його до відповідальності по статті 164 Кримінального кодексу України. Разом з тим, новим другим пакетом «Чужих дітей не буває» передбачена кримінальна відповідальність за злісне ухилення від виконання суспільно-корисних робіт. Це вже новела. Да? Якщо раніше була тільки адміністративна відповідальність, це був арешт адміністративний, то на сьогоднішній день це вже кримінальна відповідальність. В разі, якщо до боржника, який ухиляється від виконання суспільно-корисних робіт, застосовано адміністративний арешт, після цього він все одно відмовляється виходити на роботу, він може бути притягнутий вже до кримінальної відповідальності і позбавлений волі на строк до 2 років. А додаткові ще пільги запроваджуються, власне, тим батькам, які справно і сплачують аліменти, да, і використовують кошти, запроваджуються. Власне, кого вони стосуються? Давайте поговоримо, що за податкові пільги. Так, дійсно, внесено зміни ще й в Податковий кодекс України. Якщо раніше платники аліментів, які є нерезидентами, то повинні були сплачувати податок. На сьогоднішній день особа, яка отримує аліменти від нерезидента, вона не сплачує податок. Разом з тим, держава стимулює фінансово, да, всіх батьків витрачати кошти на виховання своїх дітей. Якщо дитина навчається в закладах дошкільної освіти, шкільна, це якісь додаткові гуртки, на які батьки витрачають кошти, то під час подачі декларації вони про це зазначають і до них застосовується вже податкова знижка. Також давайте повернемося знову ж до реєстру неплатників аліментів. Ми говорили про ситуацію, да, чоловік і жінка, про батьків, але є ситуації, коли діти повинні сплачувати аліменти на утримання своїх батьків. Власне, що які зміни тут застосовуються у другому пакеті? На жаль, на сьогоднішній день у нас незначна кількість таких рішень, по Сумській області менше 10, але вони вже є. І розуміючи те, що якщо батьки неналежним чином утримували свою дитину і в подальшому мають право, да, вимагати від них кошти на своє утримання, внесено зміни другим пакетом законів. А саме передбачено, що діти звільняються від утримання своїх батьків в разі, якщо останні не платили аліменти понад 3 роки. А знову ж таки, як це встановити? Це встановити можливо, звернувшись до виконавчої служби. І якщо на сьогоднішній день є заборгованість, да, яка становить понад 3 роки, необхідно взяти відповідну довідку розрахунок, який це все буде зазначено, і зберігати, я думаю, в подальшому вона знадобиться. Угу. Ну і тоді переходимо вже так до такого останнього моменту, підсумовуючого. Все ж таки, ми зараз говорили про те, що, да, як стягнути аліменти, да, з боржника і, власне, що для цього було зроблено державою. А тоді, яким чином
контролюється, що ці кошти використовуються належним чином і використовуються для дитини, тому що ті ж самі, там ви говорили, суми зазначали, вони достатньо великі, і як перевірити, що вони пішли дійсно на утримання дитини, а не інша сторона там використала якимось іншим способом, в іншу справу, скажімо так. Законодавством передбачено, що контроль за цільовим використанням аліментів покладено на органи опіки і піклування. Тобто особа може звернутися з заявою, да, що я хочу перевірити, чи належним чином використовуються ті кошти, що я сплачу. І органи опіки і піклування своїм порядком, який визначений для них, перевіряють це. Але інспектування може відбуватися не частіше, ніж раз на 3 місяці. В разі, якщо встановлено ними нецільове використання, теж є можливість тоді звернутися до суду і зменшити розмір аліментів, або ж звернутися за рішенням, яким визначено буде, що частину аліментів перераховувати вже на рахунок дитини, який відкритий в Ощадбанку України. Я вас зрозуміла. Ну і, власне, яким чином тоді перевіряється, чи можна, в принципі, перевірити, наприклад, ту сторін, з якої залишається дитина, що і вона зі своєї сторони також свої, скажімо так, доходи, да, свою заробітну плату там, чи іншу, да, матеріальну допомогу також в правильної кількості, в правильному співвідношенні використовує на виховання дитини? Ну, це так само перевіряється органами опіки і піклування, тому що, да, так, звичайно, коли працівники цього органу виходять на перевірку, да, вони перевіряють, в яких умовах проживає дитина. Не тільки цільове використання, да, чеки, квитанції або що куплено на ці кошти, а в яких взагалі умовах проживає дитина. Якщо буде встановлена невідповідність, то, звичайно, є можливість звернутися і про зменшення цього розміру, і навіть застосування до цього з батьків, хто проживає, штрафних санкцій. Дякую. Дякую за те, що сьогодні були зі мною в студії, прокоментувала цей новий пакет документів проєкту, власне, такого великого проєкту, як «Чужих дітей не буває». З телеглядачами я прощаюся. Це була програма «Тема дня». Говорили сьогодні про боржників і що для них нового, з боржників аліментів, що для них нового вводиться, які зміни, які, скажімо так, посилення відповідальності, які застосовуються. Залишайтеся на каналі «ЮАСУМИ». До побачення.